Після карантину та зимових канікул дошкільні навчальні заклади повинні були розпочати свою роботу 23 січня. Однак свої двері для діток відчинили тільки два садочки – номер 9 «Веселка» та номер 14 «Світанок». Яка причина такої роботи дитсадків? За роз'ясненнями ми звернулися до головного освітянина міста Любомира Бордуна. У нас був карантин, а тепер закінчився карантин. Ми ходимо за садок. Маленька Софійка після тривалих канікул перший день у садочку, каже, дуже сумувала за дітками та вихователькою. Проте вдома не байдикувала, каже, допомагала мамі, а ще колядувала та щедрувала. Ой, щедрий вечір, господаронько, кличе вас Господь на вечеронько. Яринка теж дуже чекала першого навчального дня. Впродовж канікул вивчила нову казочку, щоб у садочку розповісти друзям. Був собі ліс коза, будувала мене хатинку і привела козеняток. Пані Катерина – мама маленького Артемка. Те, що в садочку нарешті закінчилися канікули, для неї справжнє свято. Адже весь цей час не мала на кого залишити сина. Сьогодні ми прийшли з великим задоволенням. Йому сподобалось садочку. Я люблю садочок. Я люблю гратися. Почав за садочок. Тому що там мене все вчать, багато дітей. Цій малечі пощастило. Їхній 9-й садок – один із двох, який все-таки відкрили. Інші 11 – зачинені. А все через те, розповідає головний освітянин міста, що поки немає їжі для малечі. Адже дошкільні заклади перейшли на інший спосіб фінансування. Донедавна кожен садочок сам дбав про харчі для діток. З 30 грудня забезпечує малечу їжею управління освіти. Любомир Бурдун каже, нова процедура закупівель – довготривалий процес. Тому, мовляв, вчасно і не встигли забезпечити дитсадки харчами. Зміна фінансування потягнула за собою проведення процедур публічних закупівель. Тобто все, що більше 200 тисяч продуктів, ми повинні якраз виставляти через тендерну процедуру, яка має, згідно чинного законодавства, певний проміжок для проведення конкурсних торгів. Зараз вся держава перейшла на систему ProZorro. Ніхто не знає, яким чином це для нас нове, як буде це відбуватися, самі ці аукціони. Такі торги відбудуться 25, 26, 27 січня. Купуватимуть хлібобулочні вироби, молоко та м'ясо. Саме цих продуктів зараз і немає в коломийських садочках. Любомир Бордун каже, планують, що вже 1 лютого усі міські дошкільні заклади запрацюють. Хоча є одне але. Це за умови, якщо не буде певних ризиків стосовно публічних закупівель. Перший ризик – це те, що буде визначений переможець, він не захоче включити договір. Це перший ризик. Другий – це що не буде жодної пропозиції. Хоча я в цьому сумніваюся, тому що, в принципі, суми привабливі. Ну а поки пропонують віддавати діток до двох чергових садочків – 9 та 14, попередньо написавши заяву. Це і тимчасові незручності. Ми забезпечимо всіх, яким немає де залишити дітей. Тетяна Михальчук, завідувач 14-го садочка, каже, коли дітки з інших садків приходять до них, ситуація не нова. Так відбувається 1-2 рази на рік. У січні найчастіше такі ситуації бувають, влітку, тому що діток ходить дуже мало. І невигідно, скільки персоналу тримати для невеличкої кількості дітей. І тому такі чергові садочки залишають. Каже, поки інші садки закриті, запрошує батьків та діток до їхнього закладу. Переконує, малеча голодною не залишиться. Адже необхідні продукти проплатили завчасно. Нас закрили на карантин, і ми попросили постачальників, щоб вони нам завезли ці продукти, коли ми відкриємося. Тому у нас проблем немає, у нас всі продукти є, і хай дітки до нас приходять. Вони будуть і нагодовані, і доглянені, і все буде добре. Ще напередодні відкриття у 14-му садочку вже знали, чим готуватимуть малюків. Макарон з твердим сиром і маслом, чай. На обід у нас гороховий суп з грінками, рисовий плов з куркою, а на вечерю молочна каша, батон з повидлом. Про меню у 9-му садочку розповідає Захар. Каже, сніданок був дуже смачним. Кулашу з варенням. Хлопчик у 9-му садочку сьогодні вперше, бо його рідний – другий, поки закритий. Богданчик теж з іншого дошкільного закладу. Проте, каже, і тут йому дуже подобається. Граємось. Говоримо на занятті. Завідувач 9-го садочку розповідає, у перший навчальний день прийшло понад півсотні діток, а також шестеро з інших закладів. Переконує, на час, поки інші дитсадки закриті через брак харчів, їхній заклад повністю забезпечений їжею. Тому, каже, батькам нічого хвилюватися та закликає приводити малечу. У нас дуже хороше місце розташування. У нас веселий, дружній колектив, який запрошує всіх. Два чергові садочки, 9-й та 14-й, знаходяться на вулицях
Гординського та Лисенка. Сюди своїх діток можуть приводити батьки з інших закладів, допоки у відділі освіти не вирішать проблему із закупівлею продуктів. Головні освітяни переконують, якщо цих двох садочків буде замало, для охочих відвідувачів відкриють ще один. Також обіцяють, що вже в лютому усі садочки міста запрацюють. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК.